знову новини в ефірі «Файного ранку». Чемпіонат світу з водно-моторного спорту 2018, який проходив у Тернополі 24-26 серпня, завершився. Чемпіонів визначили у трьох етапах – у класах F-125, F-250 та F-500. Загалом цьогоріч змагались 48 учасників із 15 країн. У класі F-500 брав участь діючий чемпіон світу Аттіла Хавас із Австрії. Він зайняв другу сходинку. Першість отримав Мілен Маринов із Болгарії. У класі F-250 переміг італієць Клаудіо Фанзіні. У класі F-125 – поляк Себастьян Кечинський, повідомляє начальник відділу молоді та спорту Тернопільської міської ради Валерій Кравчук. За добу у Тернополі народилось 12 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилось 5 дівчаток. Про це нам повідомила чергова медсестра Тетяна Стойко. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що в центрі міста, народилось 8 діток. 6 дівчаток і 2 хлопчики. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Тетяна Якус. За словами медиків, усі немовлята здорові. За 2 дні у Сполучених Штатах Америки українці завершать велопробіг «Чумацький шлях». Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Уже проїхали понад 9,5 тисяч кілометрів, розповів учасник з Тернополя Сергій Коновал. Зазначу, 8 українських велосипедистів стартували 22 травня у Лос-Анджелесі. Спортсмени мають проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Подорожуючи, вони збирають кошти на допомогу пораненим ветеранам АТО. Завершити велопробіг українці планували у День Незалежності України, але дещо затримались. За словами Сергія Коновала, завершить «Чумацький шлях» 29 серпня у Вашингтоні, а 8 вересня мандрівники вирушать в Україну. Про останні пригоди велосипедистів у Нью-Йорку дивіться у випуску новин о 13:30. Сьогодні наші кореспонденти будуть у Зарваниці, де освятять і відкриють український Єрусалим. Це копії пам'яток Святої Землі. Головна споруда – копія гробу Господнього. У копію споруди вмонтують частинку каменю із оригіналу гробу Господнього, яку на Тернопільщину привезе кустод Святої Землі отець Франческо Патон. Освячення комплексу розпочнеться о 15-й годині. Про це повідомив отець Віталій Козак. Це всі новини на цю пору. Ми з вами побачимось о 13:30.